Майбутні індустріальні парки в Україні – збиткові проекти, адже нині в нашій країні відсутня транспортна інфраструктура та кваліфіковані кадри для реалізації таких ідей, пише експерт з інвестиційного менеджменту Андрій Стадник у своєму блозі на порталі «Кореспондент». Подібні ініціативи Держінвестпроекту могла б якісно виконувати одна інвестиційна компанія, яка в свою чергу за власні послуги взяла б набагато менше грошей, ніж державна установа. Проект будівництва індустріального парку загальною площею у 20 гектарів є стабільно збитковим. При цьому ситуацію не врятує ні скасування митних зборів на ввезення устаткування, ні можливі податкові пільги, ні навіть державні безвідсоткові кредити, додає експерт. Російська влада не планує розвивати науково-технічний потенціал України. Таку думку висловлює економіст Борис Кушнірук у своєму блозі на порталі «Українська правда». Росіяни намагаються переконати усіх, що Україну чекають жахи та економічний колапс, якщо вона підпише угоду асоціації з ЄС. Тому влада Російської Федерації всіляко намагається гальмувати розвиток як промисловості, так і реалізацію науково-технічних проєктів в Азії, Африці, Латинській Америці. Розраховувати на плідну співпрацю з росіянами, особливо в сфері високих технологій, не варто. Корумпована та інтелектуально деградована – саме такою російська влада хоче бачити Україну, пише Борис Кушнурук. Українське кіно не зникне завдяки новому формату виробництва фільмів копродукції, тобто створення стрічок компаніями з різних країн, відзначає президент Одеського міжнародного кінофестивалю Вікторія Тігіпко у своєму блозі на порталі «Фокус». Копродукція оптимальна для створення конкурентоспроможного кіно, адже жоден державний бюджет не здатен профінансувати у повному обсязі всі якісні фільми. Одним із пріоритетних напрямків, які потрібно першочергово розвивати в Україні, має стати обмін досвідом з іноземними спеціалістами. Щоб повною мірою скористатися сучасними перспективами, Україні потрібна розумна стратегія розвитку кіногалузі. Вітчизняним кінематографістам бракує не таланту, у чому їм дорікають, а досвіду, знань і професійних контактів за межами України, додає Вікторія Тігіпко.